Сьогоднішній день, де нашої держави, нашого народу, нашої землі є певний і смуток, і дуже важко нам сьогодні переносячи це велике свято, свято Воскресіння Господнє. Ми ще так ніколи не справляли це свято, як сьогодні. І тому, дорогі, закликаю всіх вас, дорогі, цю Пасху, яку ми щойно принесли до церкви і освятили, є символом того, що ми приносимо свій дар, свою віру, своє благословення в те, що Господь всемилостиво змилується над нашим народом, над українським народом. І рано чи пізно, як Христос воскрес із мертвих, так само і воскресе наша держава Україна вже до іншого життя. Життя мирно, життя спокійно, життя в Бозі з Богом. Хай Господь вам всім благословляє спожити цю Пасху і віддавати хвалу Богові і молитися за спокій нашої держави. Амінь. Слава Ісусу Христу. Не споживати Пасху, але завтра споживати її. Так. Жити даже кресте Боже наш слава тобі, тоді ад у мертвим несінням божества, коли ж і умерлих із глибин підземних воскресив ти. Із глибин підземних воскресив ти, всі сили небесні зливали, житті давче, Христе Боже, на славу тобі. Коли зійшов ти до смерті життя безсмертне, тоді аду мертвив ти блистіння божества. Коли ж і умерлих із глибин підземних воскресив ти, і сили небесні зивали, коли зійшов ти до смерти життя безсмертне, тоді надо мертвити блистіння божества, коли зі умерлих і зливих і земних воскресив ти.